І традиційно наша рубрика «Афіша дня» і дізнаємося, куди піти, що подивитися, побачити у Києві та Київському регіоні. Сьогодні, 29 березня, у культурній лабораторії «Educatorium» розпочне роботу виставка «Олександр Флоренський. Київська та Одеська абетки». Експозиція є частиною авторської серії ілюстрованих міських портретів. А Дороговцева презентує книгу «Прості речі». Сьогодні, 29 березня, в будинку кіно. Це збірка відвертих розмов з великою акторкою, героєм України Адою Роговцевою про її життя, родину, близьких людей, покликання, професію і країну. Вхід вільний, тому приходьте. 30 березня в літературно-артистичному клубі «Хлам» очікуйте на концерт гуртів «Анакарт» та «Гоу Ей». «Анакарт» – це український синти-поп-гурт, а «Гоуай» – гурт з Києва, що поєднує електронні танцювальні біти, українську народну музику та чарівний спів. У п'ятницю, 30 березня, в креативній спільноті «Айзон» відбудеться панельна сесія, під час якої учасники розповідатимуть про свої проекти та матимуть можливість отримати фідбек від представників арт-спільноти. Запрошуються усі, хто хотів би більше дізнатись про проект та роботу учасників і поставити свої запитання. Креативна спільнота «Айзон» розташована за адресою вулиця Набережно-Лугова, 8. Вхід теж вільний. Також завтра, 30 березня, у міському будинку культури міста Бориспіль відбудеться вистава «Шкідливі поради». Початок о 18:30. Також завтра, 30 березня, Київський академічний обласний музично-драматичний театр імені Сакса Ганського у місті Біла Церква запрошує на комедію «Сватання на гончарівці» за п'єсою «Квітки Основ'яненка». Початок традиційно о 19:00.